Кам'янець-Подільський – місто у багатьох аспектах унікальне. Взяти хоча б той факт, що на його території розташовувалося фактично три міста в одному – польський, вірменський і український майстрати. І ця книга саме про них. Кам'янецькі магістрати послуховувалися європейським самоврядним, або як його ще називають, магдебурзьким правом. Магдебурзьке право до 18 століття поширювалося до сучасних меж Сумщини, Слобожанщини, Полтавщини. Фактично там, де воно було поширено, це є історичні межі Європи. Тому Україна – це Європа. За магдебурзьким правом кожне європейське місто мало свого власного бурмистра або мера, війта або суддю, а також спеціальну наглядову раду або раду 40 старійшин. Усі ці атрибути міського самоврядування були в польської ратуші. Серед багатьох пам'яток старого міста, міста Кам'янця-Подільського, увагу усіх привертає міська ратуша, ратуша польського магістрату. Звичайно, що в силу століттів, в силу історичних подій не всі пам'ятки збереглися і не всі магістрати сьогодні є на карті міста, але ратуша міська, ратуша польського магістрату дає можливість скласти розуміння, як жило місто у середньовіччі. Адже тут збирався уряд міста, магістрат. Він складався із депутатів, радників, які вибирали свого середовища бургомістра, із лавників, яких обирали, а також війта, який складав присягу на магдебурзькому праві. Виконавча допоміжна служба – це возний та писар, кат та помічник ката, інстригатор, а також перекладач-тлумач, адже Кам'янець – це місто торгівлі і ремесла, тому на ринку біля ратуші не лише здійснювалися покарання, але й було вмонтовано міські ваги, на яких купці зважували товар, що заїжджав у місто. Звичайно, що громадяни міста, городяни, вони також долучалися активно до життя міста. Дехто більш заможний та поважний належав до гурту 40 мужів, які із свого середовища вибирали регента. А інші, звичайно, могли бути майстрами, підмайстрами і свої документи особисті чи документи свого ремісничого цеху затверджувати у магістраті. Міста з магдебурзьким правом були осередками середньовічної міської демократії в Європі. Адже саме там населення самостійно обирало владу, яка керувала містом, мера, суддю. Більша частина податків також залишалася в міській казні, на відміну від міст, що не мали магдебурзького права та керувались королівськими намісниками. На вулиці П'ятницькій позаду мене розташований будинок руського магістрату 17 століття, або як в Кам'янці його називають, будинок з драконом. У цьому будинку в другій половині 17 століття засідала міська рада української або руської, як її тоді називали громади, а також був суд війта, де роль суду присяжних виконували помічники війта лавники. На відміну від польської громади, у вірменської і руського майстрату були значно вищі повноваження. Так у них не було повноцінної посади бурмистра, а усі судові справи могли розглядатися в польському магістраті у якості апеляції. На локації поруч зі мною розташовувався будинок вірменського майстрату або ж будинок з галереями. Одна з найкрасивіших будівель вірменської площі з часів середньовіччя. На жаль, на початку ХХ століття він був зруйнований і зараз перебуває у стадії відновлення. Кам'янець – це одне із міст Західної України, які мали велику вірменську громаду у середньовіччі. Особливо, що стосується 16-го і 17-го століття. Тоді з 10 тисяч населення міста кожен третій, тобто 3 тисячі, були вірмени. Середньовічне магдебурзьке право буває не лише складним, але й курйозним.
Відтак, у Кам'янці в 17 столітті вірменські війти були зобов'язані носити вуса, перебуваючи на посаді. І один із таких війтів був оштрафований за те, що за рік перебування на власній посаді не спромігся відростити такі вуса. Усі ці відомості та інші цікаві факти, присвячені життю середньовічного Кам'янця, ви зможете знайти на сторінках путівника, виданого Кам'янець-Подільським державним історичним музеєм-заповідником під назвою «Кам'янець – місто трьох майстратів».